Вздовж всієї лінії розмежування на Донбасі проводяться підготовчі заходи з відведення військ. Про це повідомив командувач операції Об'єднаних сил генерал-лейтенант Володимир Кравченко. Таке завдання перед ним поставили начальник Генерального штабу Збройних сил, міністр оборони та глава держави. При цьому міністр оборони України Андрій Загороднюк заявив, що це розведення відступом називати не можна і відбуватиметься воно не одразу по всій лінії розмежування, а ділянками. І залежатиме від дій бойовиків. Тим часом в станиці Луганській також наразі тривають роботи з відновлення мосту. Там вже приготували майданчик під будівельну техніку та для розміщення будівельних матеріалів, розширили та відновили дорожнє покриття під'їзної дороги. Загалом з початку доби російські війська тричі обстрілювали позиції Об'єднаних сил поблизу населених пунктів Травневе та Березове. Бойових втрат немає. Окупанти застосовували ручні протитанкові та автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю.